Для гравців у пляжний футбол минула субота пройшла незабутньо та яскраво, адже на пляжі «Кордон» відбулось завершення чемпіонату з даного виду спорту. Протистояння стартувало ще на свято Івана Купала, а цими вихідними було нагороджено найкращих. Цей гол було дуже вдячно, прийняла участь 8 команд. Ми возродили тут пляжний футбол. Спасибо організаторам, в першу чергу «Кордону», спасибо всім, хто підтримував, і командам, в першу чергу, що заявились. Турнір був настільки скользкий, що гонка була за чемпіонство дуже сильна. У турнірі змагались 8 кременчуцьких команд. Безперечну перемогу здобула команда «Шаба і Ко». Огромне спасибо суддівському корпусу. Город Кременчук нам виділив судді, ті, які вже на определеному рівні цей пляжний футбол судили. Тому я вважаю, що турнір, в общем, дуже здорово пройшов. Тобто без травм, без якихось происшествий, тому йдемо вперед. Гра була запеклою у прямому сенсі, адже грати у таку спеку зможе далеко не кожен. І гравці, і вболівальники відмічають високу організованість змагань і професійність суддів. В турнірі участвували не професіональні футболісти, а аматори. Люди займаються різними видами спорту, які люблять пляжний футбол. Пройшов турнір добре, спокійненько. Люди без травм, саме головне. Сподобалось спостерігати за запеклою грою і відпочивальникам. Адже залучати людей до спорту та здорового способу життя – завжди гарна ідея. Хочу поблагодарити організаторів цього турніру. Це хазяїва «Кордона». Вони є і спонсорами, і організаторами. Дуже багато зробили. Помагають молоді, піднімають її. Щоб молоді не бігала, не займалася глупостями. На наступний день хочемо більш сильно устроити. Як би це перший був такий у нас турнір. Ну, пройшло все добре. Все понравилось, очень нравится смотреть за футболом, люди приходят к нам, смотрят. Такі турніри організатори та спонсори мають на меті проводити і надалі. І зазначають, що з кожним разом планують вдосконалювати рівень організації змагань. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.